Напередодні світлого свята Пасхи багато українців дотримуються церковних правил Великого посту. Таким чином, вони намагаються стати ближче до Бога. Деякі з них змінюють раціон харчування та виключають з нього звичні у повсякденні м'ясні та молочні продукти. Уважно вирішують, що саме їсти. Придержуємося рослинної пищі, на благовіщення рибу їли. Говорять, на Афоні навіть курицю роблять, їдять в цей день. З перемінним успіхом. Режим, звісно, міняється, тому що весна, більше фруктів, більше овочів, більше такого щось. Ну, молочне потребляємо, тому що я вже пожилий чоловік, треба. Творожок, кефірчик, отакої от. І все. А так фрукти і овочі люблю. Сухофрукти, курагу, чорнослів, орехи, отак. Бажаючих дотримуватися правил посту доволі багато. Та через різні життєві обставини деякі люди вимушені робити це частково. Наприклад, є такі, кому стан здоров'я не дозволяє навіть зменшити раціон. Пост частично соблюдаю. Чому? Тому що я болію. Я не можу, я на групі. Ну, ви знаєте, м'ясо я їм дуже-дуже рідко. От. Ну, молочні каші, ну, овочі, фрукти. Я працюю, в общем, фізично тяжело, поэтому пост не соблюдаю, чесно. Під час зйомки серед опитаних нами городян ми зустріли тих, хто м'ясо взагалі не вживає. Та не через піст напередодні Великодня і не через прихильність до вегетаріанства. От, все подряд не кушаємо. От, так. Що іменно ісключається? Ну, м'ясо ми взагалі не їдимо по житті, тому що ми на нього не заробляємо. Ні, ми його взагалі не їдимо. Ми рибу дуже любимо. Ми по рибі. Що є, то і кушаємо. І все, що доступно зараз. Поки держимося на плаву. Що зробиш? За 1800 не сильно накупишся. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.